обласному центрі попрощалися із військовослужбовцем, котрий загинув у Донецькій області. У Хмельницькому безкоштовно реабілітують поранених бійців. Як фахівці медцентру відновлюють здоров'я військовослужбовців? Не вистачає фахівців. Чому зменшилася кількість вакансій для будівельників у Хмельницькій області? В останній путь провели солдата Збройних сил України 52-річного Юрія Барана. Юрій Баран загинув 10 жовтня поблизу селища Опитне Донецької області. Ми завжди з вами повинні дбати і пам'ятати за наших рідних і близьких, усіх тих, хто відійшов у загробний світ. Після повномасштабного вторгнення Юрій Баран на війну пішов добровольцем, розповідає зять загиблого Микола. Каже, чоловік мріяв про сільське життя. З перших днів він добровільно пішов захищати країну, не вагаючись. На старості жити в селі, садити, будемо казати, на народі городи садити. Ну і щоб приїжджали до нього, приїжджала внучка, він виховував. Старість провести в селі. Це була його така мрія. Юрій 12 років працював провідником, розповідає його колега Сергій Миронов. З 93-го року я його знаю. І ми з ним товаришували, дружили. І ще раз кажу, що ми з ним проїздили біля 9 років на одному вагоні провідниками, в пару робили. У нас хмельницький поїзд їздив на ту Москву, і ніхто тоді не міг подумати, що це буде перший наш ворог. За словами Сергія Миронова, Юрій завжди дбав про свою родину. Як у любої людини, в нього мрії були, щоб не тільки, щоб в нього всі жили мирно, щоб створити всі умови для своєї доньки, для своєї сім'ї. Так потім родилася внучка для своєї. Ну, щоб всі жили достатньо, щоб не було нікому тяжко, так як було йому. Він старався, де тільки можна заробити якісь гроші, заробити щось, щоб создати для своєї сім'ї всі умови. За словами Миколи, у Юрія Барана залишилася дружина, донька та онука. Поховала військового на алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Станом на 7 листопада від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 76 460 російських військових. Противник втратив 2771 танк та 5630 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 1782 артилерійські системи, 391 реактивну систему залпового вогню та 202 засоби протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 277 літаків, 1472 безпілотних літальних апарата та 260 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн – 4199 одиниць, спеціальної техніки – 157 одиниць. За 257 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 16 кораблів та катерів, збито 399 крилатих ракет. Ми зараз проведемо вам процедуру електронної ромбіографії. Це метод діагностики. Ми подивимося провідність по нервах ваших кінцівок. На прийомі у лікарки-невролога військовослужбовець Олександр Маковей, чоловік-учасник АТО ООС. На початку повномасштабного вторгнення добровольцем пішов на війну. 9 червня під Сєвєродонецьком отримав поранення. Міна прилетіла, пошкодила мені ногу. Багато осколків було, але м'яких тканин багато, живіт, легені. І на нозі перебило кістку, то що довгий час не дає мені повноцінно відновитися. У реабілітаційному центрі Олександр займається місяць та вже бачить результати відновлення. Я вже почав відчувати праву ногу, на правій нозі вже почав відчувати також пальці. Це, в першу чергу, мене радує, бо, дасть Бог, скоро відновлюся, буду повноцінною людиною, зможу займатися спортом, продовжувати захищати країну. Лікар фізичної та реабілітаційної медицини Сергій Королик розповідає, з якими пораненнями найчастіше звертаються військові. Військові приходять найчастіше з мине-вибуховими пораненнями, осколочне поранення дуже важкі, много зон поранень та об'єм поранень. Тому з ними дуже важко працювати, треба час та їх мужність. Окрім реабілітації, каже лікар, надають психологічну допомогу бійцям. Їм вона потрібна в першу чергу, тому ми працюємо психологічно, потім вже працюємо з ними, як з нашими пацієнтами. Важкість в тому, що ці бійці, вони дуже важкі,
і час нам потрібно для того, щоб відновлювати. Їм потрібна воля та спроможність перенести ці такі важкі обставини, які вони попали. Але ми справляємося. Кожного дня впродовж півтора місяці військовослужбовець із позивним «Дикий» займається у реабілітаційному центрі. Говорить про свої поранення. Мінно-вибухова травма лівої гомілки, штук 6 чи 7 осколичних поранень по нозі від бедра до низу і кілька великих рваних ран наскрізних в самій гомілці. Після відновлення, каже військовий, продовжить обороняти батьківщину. Ми це питання із реабілітологами обговорили, щоб якомога швидше поставити на ногу. Сергій Валерійович пояснив, що при постійних вправах, постійних навантаженнях це можливо. З початку повномасштабного вторгнення ми прийняли рішення допомагати нашим військовим, пораненим абсолютно безкоштовно. На період із березня по листопад обстежено понад 115 військових, надано послуг 446, сюди входить реабілітація, консультація і дообстеження. Важливо якомога раніше звернутися до реабілітаційного центру, аби пришвидшити відновлення, каже медична директорка центру Ольга Сорокопут. Потрібно працювати не лише там з нервами, які будуть відновлюватися після оперативних втручань, а працюємо з м'язами, зі зв'язками, ми працюємо на загоєння ран, тому одразу після оперативних втручань або якнайшвидше ми рекомендуємо звертатися. Це пришвидшить процес одужання і відновлення. Безкоштовну реабілітацію пораненим військовим у медцентрі надаватимуть до перемоги і після перемоги. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Я з вами тоді зв'яжусь і щось вам постараюсь вам обов'язково допомогти. А скажіть, коли це ще сталося? Так приймає по телефону інформацію про безвісти зниклого військовослужбовця представник уповноваженого з питань осіб зниклих безвісти за особливих обставин координатор у Хмельницькій області Наталя Дзекар. Перше питання виникає тоді, коли люди втрачають зв'язок зі своїми рідними, котрі наразі знаходяться в зонах, де є бойові дії. А друге питання – це коли приносять сповіщення військові комісаріати, на сьогодні це РТЦК, теж не знають, що робити і куди далі йти, то тоді і звертаються по допомогу. Аліна каже, свого чоловіка розшукує вже 5 місяців. 27 травня був останній зв'язок. 28 травня вони під час бойового завдання він зник безвісти. 31 травня нам вже надіслали сповіщення про те, що з ним втрачено зв'язок, і він зник безвісти. Аліна говорить, чоловік – старший солдат, стрілець-санітар. Йому 1 жовтня виповнилося 26. Перед тим, як зник, розповідає Аліна, мала з ним розмову. З ним зникло, зразу з ним, 14 чоловік. А побратими, яким вдалося повернутися назад, вони всі говорять, що хлопці всі загинули. Але немає ніякого, ні в кого підтвердження. Дружина ще одного безвісти зниклого військовослужбовця, яка прийшла до центру, своє ім'я не бажає розголошувати. Їй важко говорити, вона плаче. 18-го числа я з ним розмовляла ще днем. Він попереджав, що таке може бути. 19-го числа він не виходив на зв'язок. 20-го червня я знаю, що чоловік безвісти зниклий. І в той же день, що він в полоні. Це завдяки Наталі, цю інформацію. Жінка каже, часто бачить його у вісні. Кожен раз чекаю в обміні, що він після цих обмінів, що він подзвонить, що поки ще ні, але надія не вмирає і віра також само. Наталя Дзек розповідає, що безвісти зниклих здається знаходити. Навіть на сьогоднішній день у нас вже є обміняні полонені, які є представниками, жителями Хмельниччини. Люди знаходяться все більше і більше, підтверджуються полонені, але, на жаль, і є багато тих, кого знаходимо вже мертвих. Для того, щоб знайти зниклих безвісти близьких, каже Наталя Дзекар, потрібно правильно все зареєструвати. Насамперед має звернутися людина на гарячу лінію 1648. Це є всеукраїнська гаряча лінія, де мають залишити дані. До координаційного штабу прийде відповідь, де буде вказано статус особи, яку шукають.
тобто чи вона зникла безвісти, чи вона в полоні. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Вчиться класти камінь на практичному занятті учень першого курсу вищого професійного училища номер 4 Ярослав Хоманець. Хлопець хоче стати будівельником. До війни, каже, мав інші плани. Війна вплинула на те, щоб я сюди поступив, щоб десь в будущому, надіюсь, що це буде скоро, що ми виграємо війну, то ворога виженемо з нашої території. Відбудувати, допомагати Україні нашій. 420 учнів, так як і минулоріч, навчаються зараз у Хмельницькому вищому професійному училищі номер 4. Розповідає про це його директор Сергій Михайлов. Тут, зокрема, готують за державним замовленням працівників для будівельної галузі. Це мулярів, малярів, штукатурів, лицевальників, плиточників, монтажників гіпсокартонних конструкцій, монтажників систем утеплення будівель. Також готуємо столярів будівельних. В основному у нас державне замовлення, є професії державного замовлення і регіонального замовлення. Всі вони безкоштовні, учні отримують стипендію 1250 гривень. Так навчає утеплювати будівлю майстер виробничого навчання Петро Кухар. Потім ми будемо кріпити отаким чином, щоб у нас, щоб шов з швом не завпадав. Отак робити не можна. Він розповідає учням другого курсу, як правильно нанести суміш та кріпити плиту. Вони можуть нас здобути додатково ще одну професію. Оце ці учні, вони маляри, штукатури, лицювальники. Але вони хочуть навчитись чогось нового. Зацікавило мене будівництво, тут можна заробити кошти, це завжди потрібно. І тим більше в цей час, під час війни, країну мають відбудовувати. І хто як не ми. Не вистачає фахівців будівельних спеціальностей у Хмельницькому, розповідає директор Хмельницького обласного центру зайнятості Сергій Черешня. За його словами, причина у війні. Через неї теж менше стало робочих місць для цих спеціалістів. Сергій Черешня каже, в минулому році на будівельний напрямок було 900 вакансій, цьогоріч 600. Бетоняр, каменщик, плиточники, штукатури, тобто люди, які виконували безпосередню роботу. Галузь призупинилася, по суті, але будівництво все одно проходять. Але говорячи з роботодавцями, ми розуміємо, що ці вакансії вони закривають за рахунок тих людей, які були мобілізовані, призвані на військову службу. А робота має далі продовжуватись, тому і шукають. Так, учні кладуть камінь в умовах, наближених до будівництва. Вони проходять курс мулярної справи, розповідає майстер виробничого навчання Петро Спірідов. На даний момент ми вивчаємо професію муляра на протязі півтора року. Будемо мулярами, а потім вже будемо опановувати професію електрозварника. Навчальний центр монтажників вікон планують зробити за гроші іноземців на Хмельниччині, розповідає Сергій Черешня. За його словами, роблять це через потребу в фахівцях будівельної галузі. Вікторія Мельник, Світлана Крентовська, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі. Спорту повертається в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.